Хотів би, щоб ми зводили питання європейського вибору до важливого, але справді достатньо однобокого представлення про те, що це економічні або економічні питання або добробут. Це можливо, це теж важливо, але це не основне. В світі існує дуже багато країн, які добре живуть, є заможними, але не мають нічого спільного з європейським вибором. Я піду навіть далі і скажу, що для мене особисто європейський вибір – це навіть не геополітика. Я не хочу вибирати, з ким дружити і з ким ворогувати. Я хочу, щоб ми дружили зі всіма. І з тим, хто зробив свій європейський вибір, і навіть з тими, хто далекий від нього. Ви тоді запитаєте мене, що ж все-таки тоді для мене Європа? Я відповім вам дуже просто, одним словом. Цінності. Європа – це цінності. І перша, і фундаментальна цінність – це свобода. Свобода вибору, свобода людини, свобода особистості. Ця свобода вибору, яка вперше була описана ще в старому заповіті Біблії, зробила з Європи, з європейського суспільства сьогодні те, чим вона є. Демократія, ринкова економіка, незалежні суди, плюралізм, свобода слова, все це, всі незмінні атрибути Європи прийшли звідти, з однієї фундаментальної цінності – свобода людини. Інша фундаментальна цінність називається гідність людини. Всі ми народились вільними і рівними перед Богом. Ніхто з нас, незалежно від того, скільки в нього грошей, яка в нього посада, в яких умовах він жив, виховувався, народився, не може бути гіршим або кращим. Ми всі є рівними, вільними і гідними людьми. Це є фундаментальний європейський принцип. Так от, свобода і гідність – це те, ради чого, я вважаю, нам потрібно тут стояти. Свобода і гідність – це не тільки блага, це кожноденна тяжка праця кожного з нас над собою. Це чесно і якісно виконана робота кожен день на своєму місці. Це наполегливе навчання, це культура в побуті, навіть викинути сміття, будь-що. Це посмішки, які ви випромінюєте просто незнайомим людям на вулиці. Це порядність у відносинах з людьми. І в кінці кінців це ваше право на мирне, але впевнене і свідоме висловлення своєї позиції. Саме так, як сьогодні відбувається на цьому європейському Майдані. Сьогодні на цьому європейському Майдані ми всі відчуваємо, що він є рідним і близьким для всіх нас. Його створили люди, які приїхали сюди з всіх куточків України, з Заходу і зі Сходу. Люди, які розмовляють українською мовою. Люди, які говорять по-русски. And even those people who understand and speak English as well. Сьогодні ті, хто вболівають за Динамо, і ті, хто вболівають за Шахтар, ті, хто вболівають за Металіст чи за Дніпро, і навіть ті, кого не цікавить футбол, ті, хто слухають рок-музику, ті, хто обожнюють танцювальну музику, ті, хто голосують за одні партії, і хто голосують за інші, і навіть ті, хто взагалі не приходить на вибори. Цей Майдан для всіх нас, і ми, а не політики, створили його. І сьогодні дуже важливо саме сьогодні сказати самому собі, що я прийшов сюди, тому що я не міг не прийти. У мене не було спеціальної мотивації, закликів від когось, прохань. Я, кожен з вас, може сказати, прийшов сюди, тому що не міг не прийти. Це дуже важлива мотивація. Саме так прийшов сюди я. Я не ходив сюди за лозунгами, я не ходив сюди за відозвами. Я ходив сюди і прийшов сюди до вас, тому що я не міг не прийти. І це і є справжнє виявлення своєї свободи, це є повага до себе, повага до кожного з нас. От ще одна фундаментальна європейська цінність, яка виходить з гідності і свободи, це вміння домовлятися, це вміння слухати один одного, це вміння сприймати позицію один одного і навіть деколи жертвувати своїми особистими інтересами заради великої спільної мети. І саме сьогодні тут я хочу сказати вам, будь ласка, незалежно від того, як закінчиться завтрашній саміт у Вільнюсі, не смійте розчаровуватись, не смійте складати руки, не смійте зупинятися. Все насправді тільки починається. Європейський вибір – це довга, терниста, але дуже вдячна дорога.
Я абсолютно впевнений, що якщо оце завзяття і ці палаючі погляди, які я бачу перед собою, і ця сила об'єднається разом і своїм впевненим, але мирним і законним протестом буде відстоювати свої права, то все тільки починається. Далі буде більше. Я впевнений 100% в тому, що все тільки починається. Я впевнений, знаю, що в інтернеті навіть цитують мене, впевнений, що все буде добре. Я знаю, що з таким настроєм, з таким підходом до євроінтеграції, з таким бажанням, яким підходите сьогодні всі ви, з такою свідомістю, якою підходите всі ви, нас попереду чекає, незважаючи, знову таки кажу, на тяжкий шлях, чекає тільки успіх. І найголовніше, що от я відчуваю це в серці, що успішні справи робляться щиро. Я дуже радий, що на цьому Майдані сьогодні планую щирість. Я уважно знаходився тут вчора, позавчора, серед кожного з вас. Я хотів відчути цю щирість, і я відчую її сповна. Я дякую вам за неї. Я гордий того, що я маю можливість звертатися до вас сьогодні. Для мене це велика честь, для мене це велика радість. Я знаю, що ми разом сильні, я знаю, що все буде добре. Я дякую вам, я гордий за вас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо всім до слави за чудову промову! Але я думаю, ви мені не простите, якщо я не скажу цього. Заспівай! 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 Що співати, кажіть? Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Давай, не можна стояти навколо. Тобі так мало залишилось часу сказати їм, часу сказати їм, в очі сказати їм. Все буде добре. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава державі, в якій є такі талановиті люди, так? А зараз Руслана хоче, ще одна талановита людина, ще одна громадянка України, яка з нами постійно тут на Майдані! Оголошення. Я можу продовжити після Славка. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Що лишився голос? Так, дивіться, студентам НМУ імені Богомольця погрожували виключенням, але ми з вами. Є подяка. Велику львів'яни висловлюють подяку вам, киянам, які надали житло та допомогу, особливо Наталі Федорівні, яка смачно нагодувала всіх галичан. Слава Україні!
Так, одну хвилинку. Давайте, підходьте. Прошу, представляйтесь. Шановні справжні громадяни Європейської України! Шановні побратими в боротьбі! Слава Україні! Вітаю вас, учасників Київського Євромайдану, від Львівського Євромайдану! Перше, що хочу сказати, що ми зробили це. Ми відродили надію. Ми підтвердили нашу європейськість. Ми стали впевненими в собі. З чим вас вітаю! Припускаємо, що ми не останній раз висловлюємо нашу думку чином Майдану. Тому що коли влада йде проти народу, народ йде проти влади. Сьогодні Майдан інакший, ніж в 2004 році. Сьогодні ми не викликуємо прізвища, не агітуємо за політичні партії. Це вибір кожного з нас, вибір студентів, молоді, вибір кожного громадянина. Що дуже важливо, що ми сьогодні разом, плече до плеча, Львів і Київ, Схід і Захід. Завтра в будь-якому разі почнеться нова ера в історії України. Не знаю, чи це буде ера боротьби, чи це ера нової роботи над собою. Але хочу сказати ще одне. Можливо, в нашій державі більше проблем, ніж в європейських країнах. Можливо, в нас гостріша ситуація між владою і народом. Але ми маємо чим подати приклад для Європи. Це наша духовність. Це наше спільне християнство. Греко-католицька церква і православна церква. Випадково виключилась. Є зараз приклад ми маємо показати єднання, а не у сварках. Тому що Львів і Київ разом. Схід і Захід разом. Схід і Захід разом. Схід і Захід разом. Схід і Захід разом. Всі разом. Передаю слово передовому фронту боротьби. Дякую. Дякую, Львову. Наші побратими, мої товариші, студенти. Я представляю київських студентів. Фактично, я представляю Могилянку і координаційний комітет київських студентів. Друзі, у вівторок ми, студентство Києва, піднялися, щоб голосно і чітко заявити нашу позицію. Ми усвідомлюємо, що ми піднялися, тому що усвідомлюємо, що наше майбутнє в наших руках, і ніхто за нас не може вирішити наше майбутнє. Багато з вас долають чимало труднощів для того, щоб приєднатися і бути на Майдані тут разом з усіма. Тому я дякую кожному з вас за те, що ви подолали ці труднощі, за те, що ви не побоялися і вийшли до нас. Дякую вам дуже велике. Я також закликаю тих, хто ще вагається, але підтримує нас. Будь ласка, приєднуйтесь. Нам вистачить місця для всіх, правильно? Ми прийшли, тому що ми усвідомлюємо, що ані Віктор Янукович, ні Микола Азаров, ані будь-хто із представників влади не може вкрасти в нас майбутнє. Тому що ми хочемо жити в Україні, ми хочемо навчатись в Україні, працювати, закохуватися, створювати сім'ї у демократичній Україні, в якій панують справжні спільні європейські цінності. Це правда? Отже, ми переконані, що шлях до євроінтеграції не є легким, і ніхто за нас цей шлях не пройде. Але ми сьогодні тут, тому що ми хочемо сказати, ми готові працювати. Ми не вчимося заради пластикових дипломів. Ми вчимося заради того, щоб здобувати знання і використовувати їх на благо України і на благо кожного з нас. Шановні, у кожного з нас тут є особистий інтерес, але разом у нас всіх є спільний. Особисто я тут не лише заради себе, але й заради своєї двохрічної донечки, яка також заслуговує на майбутнє. І вона разом з нами тут сьогодні, кожного дня.
Я так само, як і тисячі маленьких українців, які також заслуговують на краще майбутнє. Я також хочу звернутися до правоохоронців і інших посадовців, які чинять нам перешкоди. Ми також виступаємо за ваші інтереси і за ваших дітей. Тому нам треба пам'ятати, наші протести мирні, а тому за нами правда і в цьому наша сила. Також я хочу сказати, що у нас є дуже велика світова підтримка. Вчора в центрі Софії відбулася демонстрація студентів перед парламентом на підтримку нашої тут громадської акції. Тому я хочу оголосити, студентський страйк, студентська солідарність, студентський страйк, студентська солідарність. Знаєш, як перевантажити? Як? Треба перевантажитися. Тримаємося, ми разом всі, дякую. Слава Україні, друзі! А зараз трошки зігріємось, трохи так потанцюємо. Гурт «Декаденс». Сумщина, вітає Майдан! Моя Україна! Зросли твої діти, дорослі ми стали, готові до дії. Моя батьківщина, твоя ми опора, твоє ми майбутнє, твої ми надії. Шановні друзі, шановна Європа, шановна Україна, шановний Майдан, ця пісня шириться усіма соціальними мережами. Усі ми знаємо слова, ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Відьок давай, заведи! Добрий вечір, країно! Добрий вечір, Майдан! Ми сьогодні приїхали з міста Суми спеціально для того, щоб підтримати вас і підтримати всю країну в цьому непростому шляху. І хотілося б сказати такі слова. Незважаючи на помилки часу, ми будемо разом і подолаємо образи. Бо нас велика купа! І ми змінимо те, що не влаштовує нас. Зникла так, як вітер, тебе чорніло квіти. Ми змінимо до тебе, зібрем мрео тебе. Молоді країни, які шалені діти. Ми змінимо до тебе, зібрем мрео тебе. Молоді країни, які шалені діти. Ми змінимо до тебе, зібрем мрео тебе. Молоді країни, які шалені діти. Ми змінимо до тебе, наші. Thank you.
А тепер всі разом ви зміна цих літ, ви можете зробити, ви молодь Україна, які шалені сіни. Ви зміна цих літ, ви можете зробити, ви молодь Україна, які шалені сіни. Ви зміна цих літ, ви можете зробити, ви молодь Україна, які шалені сіни. Ви зміна цих літ, ви можете зробити. Ми з вами! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!